Вітаю. Огляд кримінальних новин за тиждень. Далі про найважливіше. У Вінниці на довічне ув'язнення засуджений організатор та виконавець умисного вбивства. 21 серпня 2018 року на вулиці Привокзальній від вогнепального поранення спини померла 32-річна Віталіна Плахотнюк. Рідні не розуміли, кому знадобилася її смерть. Віталіна була з простої сім'ї, жила з батьками, ні з ким не конфліктувала. Не працювала на впливових посадах. Як з'ясувалося пізніше, вбивство організував екс-чоловік померлої. За його словами, причиною стали довготривалі неприязні стосунки. Виконавця злочину він знайшов через інтернет. На підставі отриманої ухвали суду на проведення обшуку поліцейські оглянули ноутбук чоловіка. Там були запити: «Шукаю кілера», «Як приховати сліди вбивства», «Як замолити гріх». На нього, як на замовника вбивства, вказав 22-річний кілер. Проте свою провину він заперечував. У ході досудового розслідування зібрано достатньо доказів для оголошення про підозру організатору зазначеного злочину, яким виявився колишній чоловік потерпілий, а також виконавцю злочину – мешканцю Полтавської області. За результатами досліджених доказів у суді, обвинувачених визнано винними у вчиненні зазначеного злочину та призначено міру покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Кіберполіція вилучила більше 300 мільйонів осіб з незаконного обігу бази персональних даних. Дії фігурантів були спрямовані на незаконне заволодіння закритими відомостями щодо ведення фінансово-господарської діяльності, інформацію про клієнтів, даними для авторизації на електронних поштових скриньках, соцмережах та інтернет-магазинах. Правоохоронцями проведено 17 обшуків на території України. Викрито 51 особу, які причетні до несанкціонованих дій з інформацією. Впродовж листопада 2021 року було проведено операцію «Дата» для протидії незаконному розповсюдженню особистої інформації. Крім того, припинили діяльність одного з найбільших сайтів-поширювачів. На ньому знаходились номера телефону, прізвища, ім'я та по батькові громадян, їхнього місця реєстрації і окремих випадках інформація про надані адміністративні послуги, пов'язані з використанням транспортними засобами. Поліціянти вилучили близько 100 таких баз, які актуальні на 2021 роки. Там містилися відомості не тільки на громадян України, а ще й Європи та США. Найпоширенішими схемами заволодіння конфіденційною інформацією залишається розповсюдження фішинових посилань на сторінки для псевдоавторизації в автоматизованих системах, а також розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, яке за своїм функціоналом дозволяє отримувати доступ до закритої інформації. В Києві висунули обвинувальний акт відносно 13 осіб, які займалися виготовленням метадону і психотропних препаратів з метою збутку. Їх затримали у квітні минулого року. Співробітники департаменту боротьби наркозлочинності спільно зі слідчими Київської поліції. До складу групування входило 26 людей. Продавали заборонені препарати через інтернет-магазини, мобільні додатки та шляхом закладок. За кожним районом Києва були закріплені оператори і закладники, які залишали товар на закріплених ними вулицях. Окрім того, речовини наркотичного характеру експортувалися до країни близького зарубіжжя. Слідчі Київської поліції наразі завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні відносно затриманих членів організованої злочинної групи. Вказана група спеціалізувалась на незаконному виготовленні наркотичних засобів та психотропних речовин, зокрема, наркотичного засобу метадон, його похідного мефедрон, які збували в середньому за оптовою ціною 1200 гривень за грам. Також виготовляли особливо небезпечні психотропні речовини, такі як PVP. Середні дохіди групи складав на місяць від 30 до 40, а іноді і до 50 мільйонів гривень. У селі Балки, що на Запоріжчині, вандал скоїв наругу над 20 могилами. А все для того, щоб здати металеві речі на металобрухт. Як з'ясувалося, це 33-річний місцевий, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі.
Він раніше був судимий за аналогічні злочини. За словами заступника начальника з превентивної діяльності відділення майора поліції Дмитра Куцака, чоловіку погрожує позбавлення волі на строк до 7 років. На Кіровоградщині викрили наркогрупування. Відомо, що вони спеціалізувалися на збуті тяжких наркотиків і психотропів. Оперативники встановили, що організував незаконний бізнес житель Олександрії. Він залучив ще 13 місцевих жителів, розподіливши обов'язки. Один із них відповідав за постачання оптових партій товару, зберігання наркотиків і психотропів. Фасування забезпечили батьки ще одного учасника злочинної групи. Решта фігурантів здійснювали збут заборонених речовин. Загалом під час заходів вилучено 1,5 літра опію ацетильованого, 500 грам концентрату макової соломи, метадон, метамфетамін та опій екстракційний. Ба більше, продаж здійснювали виключно під час особистих зустрічей і тільки за готівку. Лідера та ще 7 членів наркогрупування затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці затримали членів наркоугруповування та провели 18 обшуків у помешканнях та автівках фігурантів. Загалом вилучено 1,5 літра опію ацетильованого, 500 грам концентрату макової соломи, метадон та метамфетамін. Крім того, вилучено обріз з мисливської рушниці, мобільні телефони, банківські картки, гроші та засоби для пакування. Вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку становить близько 1 мільйон гривень. 8 членів наркоугруповання затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Протиправну діяльність 34-річного жителя міста Ірпінь викрили співробітники відділу протидії кіберзлочинам. Правопорушник в інтернеті рекламував послуги з виготовленням підроблених медичних довідок і ковід-сертифікатів. Фейкову документацію він виготовляв самотужки, надсилав її замовникам поштою. Клієнти фігуранта не проходили жодних медичних оглядів чи процедур, лише надавали свої дані для оформлення підроблених документів. Вартість довідки стартувала від 200 гривень, підроблений на ковід-сертифікат коштував 800 гривень. Відкрито кримінальне провадження за шахрайство. Чоловікові погрожує позбавлення волі до 8 років. Встановлено, що фігурант в системі інтернет створив спеціалізовані сайти, за допомогою яких рекламував свої протиправні послуги. Клієнтами, за попередніми підрахунками, даної особи було понад 1000 осіб. Поліцейські на Вінниччині викрили групу лікарів, які налагодили схему продажу фіктивних ковід-сертифікатів. Відомо, що організував такий заробіток 37-річний медичний працівник. Діяв він не сам, а у змові з лікарями різних медичних закладів Вінницької області, які вносили неправдиву інформацію про вакцинацію до електронної системи охорони здоров'я. Щодня зловмисники заробляли близько 20 тисяч гривень. За такий злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем роботи та проживання підозрюваних слідчі вилучили комп'ютерну техніку, банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи з інформацією про клієнтів, а також незаповнені бланки сертифікатів міжнародного та внутрішнього зразку з печатками лікарів та лікарень. АК-47, патрони, фрагменти мобільного телефону та обгорілі дроти прямо в багажнику авто. У Дніпрі правоохоронці затримали 45-річного чоловіка, який готував вбивство свого знайомого. З ним у нього були боргові зобов'язання. Чоловік встановив у багажному відділі свого авто складний механізм, який складався з пристрою для перестрілки вогнепальної зброї, на якому був закріплений автомат та механізм самознищення. За допомогою лазерної указки було встановлено ціль для пострілів. У день злочину підозрюваний дещо прорахувався, здійснив телефонний дзвінок на електронний пристрій, який привів у дію вказаний механізм, і авто загорілось. Постраждалих немає. Чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою без права внесення застави. На лінію 102 надійшло повідомлення, що біля одного з будинків
на проспекті Дмитра Яворницького було спочатку чути постріли, після чого загорівся автомобіль «Opel Astra». Для розкриття злочину слідчі обласної поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку головного управління та департаменту карного розшуку Національної поліції під процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури провели масштабну слідчо-розшукову роботу. Були опитані десятки свідків, опрацьовані відео з камер спостереження та проведені всі необхідні слідчі дії. Магазин заміновано, сотні людей в заручниках. З такими словами у 102 подзвонив житель Тернополя. Приїхавши до магазину, правоохоронці встановили, що заручників ніхто не брав, а цілодобовий магазин працював в штатному режимі. Правоохоронці разом з кінологами обстежили приміщення магазину. Вибухотехніки не виявлено. Як стало відомо, продавці відмовились чоловікові продавати спиртне, і він вирішив помститись. У ході перевірки з'ясувалося, що телефонний терорист уже не вперше жартує із замінуванням. Подібний випадок був у 2020 році. В порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу її затримано, вирішується питання про притягнення її до відповідальності. На Одещині троє грабіжників серед ночі увірвалися до жінки, яка прикута через хворобу до ліжка. Грабіжники ховали обличчя за масками. Побивши племінника господині, вони заволоділи 13 тисячами гривень, 2 мобільними телефонами і колекцією монет. Жінка одразу звернулася до правоохоронців. Двох підозрюваних співробітники територіального підрозділу поліції розшукали в Подільську. Ще одного знайшли в Одесі. Дії чоловіків кваліфіковані як грабіж, поєднаний з проникненням у житло, що передбачений частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України. Судом одному з зловмисників обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, двом його спільникам – тримання під вартою. За скоєне їм загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. На Одещині викрили 39-річного жителя міста Рені у вбивстві приятеля. З'ясувалося, що під час застілля між чоловіками стався конфлікт. Господар оселі обвинуватив зловмисника у тому, що той викрав його мобільний телефон. Розлютившись, гість кілька разів ударив 58-річного потерпілого табуретом по голові та пішов геть. До поліції звернулась мати вбитого і повідомила, що знайшла свого сина з розбитою головою. За кілька годин правоохоронці встановили особу підозрюваного та затримали його за місцем мешкання. Студентка одного з вишів Тернополя більше року заробляла, продаючи наркотики українським та іноземним студентам. Відомо, що вона уродженка Зімбабве. Дівчину затримали на гарячому, коли вона несла замовлення своїм клієнтам. Під час обшуку студентки вилучили 5 пакунків із забороненою речовиною. Їх направило на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Дану громадянку Зімбабве було задержано в порядку статті 208 КПК України, оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Також обрано умів запобіжного заходу заставу, яку остання сплатила. Наразі це все. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе та один одного.